Івченко скидає м'яч назад, не виходить атака і в Кривбаса. Грінченко повертає м'яч воротарю. І подивіться, яка помилка! Яка помилка від Андрія Грінченка разом з Віталієм Неділком. Просто незрозуміло. Ми чуємо, як кричить Криворізький стадіон, такого не очікував ніхто. Ні Олександр Івченко. Бачили ми дуже велику його радість. Очі відчував він, що зараз так помилиться Віталій Неділько. Пас назад від Грінченко. І пропускає під ногою Неділько. Все ж таки автогол від Гринченко. Ні, торкнувся м'яча, було на попередньому повторі, було видно, що торкнувся шипами Буц Віталій Неділько. М'яч, ну, цілком його провина в цьому голі. Передача від Андрія Гринченка була і сильна, але все ж таки передача була майже з центрального кола і на 50 метрів. Змушений дещо тебе продовжити твою думку. Все ж таки, є таке написане правило в футболі. Не можна віддавати пас назад воротарю прямо в отвір воріт.